Я хотів би владі довести те, що Україна супраматична перша, бо 25 років і три революції тільки супраматичне соціальне середовище може це створити, перше. І друге, про те, що актуальне мистецтво, яке є в Україні, яке є, скажімо, яке попирається офіційною владою, той же Казимир Малевич, ми сьогодні відзначаємо 100 років, рік, відзначали в цьому світі ювілей Чорного квадрата. Купуючи дорогі авто, німецькі, американські, головою ментальністю наші політики їздять на запорожця. Старих запорожця головою. Уже вони розуміють, що потрібно купувати авто європейського рівня, купувати гаджети європейського рівня, а думають, як звичайні селяни 70-х, 60-х і їздять на запорожцях. Це, власне, запорожець є той радянський продукт. Країну рве ментально. І для мене в сьогоднішній момент дуже важливо нагадати політикам, що не потрібно витрачати кілька мільярдів гривень на рекламу, коли просто треба зробити щось таке, щоб визначило європейський вибір України. От я хотів сьогодні нагадати політикам, що Україна є супрематична, і найвидатніший український художник всіх часів і народів польського походження – це професор Казимир Малевич. А чому у нас буде міської ради Чернівцях? Бо, вибачте, єдина міська рада в Україні має галерею колишніх примарів, бургомистрів, голів виконкому Чернівецької міської ради і міського голови. І особливо портрет Миколи Трохимовича Федорука, народного депутата України сьогоднішнього, який вручали на День міста. Це є жахливий параноя комуністичного реалізму. Я мислю собі, що наступний міський голова має бути супрематичним. Чорний квадрат. Це чорний квадрат, це для мене символізує Україну. І ми пишемо, витираємо. Це як шкільна дошка. Наші побажання, наші мрії. Чернівцям треба брати на себе роль піонера культурного розвитку європейського напрямку в Україні.